Лагідний вбивця або ж гепатит С – доволі підступне та небезпечне захворювання. Зазвичай більшість інфікованих навіть не підозрює, що в них живе ця хвороба, оскільки вона не має чітких симптомів та проявів. За час року воно стає вже, переростає вже в цироз печінки, коли нічого людині не можна допомогти, нічого не можна зробити. До Всесвітнього дня боротьби з вірусними гепатитами на території України відбулась акція, під час якої усі охочі мали змогу пройти безкоштовну перевірку експрес-тестами на вірусні гепатити та ВІЛ. Цією нагодою скористалися і рівняни. П'ятницю було протестовано 228 людей, було виявлено 2 людини з вірусним гепатитом Б, 10 з гепатитом С, 2 людини ВІЛ-інфекція і 2 сифіліс. Юрій Лазаревич додає, вірусний гепатит – проблема, яка лягає непомірним тягарем на плечі самого хворого і його родини. Тому без державної програми допомогти цим людям майже неможливо, оскільки сума, яка потрібна на лікування, зазвичай для хворого, стає непідйомною. Тому сьогодні необхідно ініціювати створення регіональних програм профілактики і збільшення фінансування на лікування вірусних гепатитів. Привернути увагу рівненських місцевих обранців до проблем людей, які живуть із цією недугою, громадські активісти міста вирішили у незвичний спосіб. До стін обласної адміністрації вони принесли зіпсовану печінку. Були зібрані підписи від мешканців міста Рівного, і ми їх зібрали 158 підписів саме нас до обласної ради, до депутатів, для того, щоб фінансувалася ця програма, щоб депутати наші звернули цю увагу. Тому ми хочемо передати ці звернення і таку візуалізацію, це спорщену печінку, для того, щоб депутати розуміли, що від їхньої бездіяльності страждають наше здоров'я. Однак місцевим обранцям печінка виявилась не до смаку. Поспілкуватися з громадськими активістами жоден депутат не вийшов. Організатори акції змушені були передавати своє звернення до голови обласної ради Юрія Кічатого через посередників. Юлія Бублей, Максим Бек, випуск новин.